Попередньо два нових світлофорних об'єкти у Тернополі встановили на вулиці Козацькій та Злуки. На черзі перехрестя поблизу надставної церкви. Старому світлофору уже більше 20 років. Він часто псувався, а найгірше те, що водії, котрі виїжджали з вулиці Танцорова, їхали на осліп. Сталося так, що виїзд з вулиці Танцорова він практично унеможливлює правильний виїзд, тому що виникає ситуація, в якій водії з вулиці Танцорова не бачать, який світлофор світиться, тому що вони виїжджають з другої сторони, і перед цим не було забезпечено нормального проїзду. Новий проект передбачає встановлення додаткової секції світлофору, які ми бачили водії з вулиці Танцорова, і разом з тим міняються всі світлофори на нові. Нові світлофори будуть світлодіодними, регулюватимуться диспетчерським пультом керування світлофорами. Щоправда, для того, аби вони запрацювали, треба ще чимало зусиль та часу. Планують, що нові світлофори запрацюють з 1 грудня. Тим часом діючі регулювальники руху не вимикатимуть. Тому, запевняють, незручностей для водіїв не буде. Поки ми не поставимо нового, буде старий працювати в штатному режимі. Буквально заміна буде приходити буквально десь півдня, коли ми встановимо програму, старі зріжемо, нові включимо. Це на який день приблизно? Десь, я думаю, до 1 грудня ми повинні зробити. Ну, то такі прогнози. Я думаю, що часом ми це все зробимо. Сьогодні до диспетчерського пульту керування світлофорами підключено 14 міських регулювальників руху. На перспективу з пульта керуватимуть усіма світлофорами Тернополя. Уже наступного року нові світлофори з'являться у центральній частині міста – від Збаразького кільця і до Надставної церкви.